Пенсійну реформу може бути скасовано або відкладено на невизначений термін. До того ж, уже завтра. Відповідна постанова зареєстрована і стоїть першою на голосуванні у порядку денному вівторка, повідомив спікер Верховної Ради Володимир Литвин. Якщо документ не проголосують, народні обранці вноситимуть уточнення до наявного варіанта закону. За словами спікера, серед них чотири новації. Перша – щодо статусу пенсійного фонду. За новим законодавством він має стати окремим фінансовим інститутом. Зараз це центральний орган виконавчої влади. Також парламентарі визначаться із датою набуття чинності реформи. Розглядатимуть два варіанти – 1 жовтня цього року або 1 січня 2012-го. Третє – вік виходу державних службовців на заслужений відпочинок. Вирішать, чи матимуть право чиновники, які отримали на це дозвіл, працювати на обійманій посаді до 65 років. Адже для них вік виходу на пенсію за новим законом – 62. А також визначиться із періодом, який братимуть за основу для нарахування пенсій – 2009 або докризовий час з 2006 по 2008. Та правка, яка набрала необхідну підтримку, залишають. Загального голосування після голосування всіх правок не потрібно, бо залишаються ті правки, які дістали не менше, ніж 226 голосів. Після того закон допрацьовується з урахуванням підтриманих правок і направляється на підпис президенту України.